розпочнемо із зум-включення. До Всесвітнього дня тварин, який відзначається саме 4 жовтня, поспілкуємося із радником голови з питань зв'язків із громадськістю, громадської організації «Врятуй життя», з волонтеркою Іриною Кравчук, яка ж розкаже нам про діяльність цієї громадської організації більше, чи вдається контролювати кількість, навіть так, чисельність безпритульних тварин у місті Хмельницькому. І загалом, які плани, над чим працюють в умовах війни, чи вистачає рук волонтерів, котрі б могли допомогти, і не лише про це, пані Ірина. Здравствуйте. Дякую, що долучилися до ефіру. Вітаємо вас. Доброго дня. Спасибі, так, що знайшли час. Сьогодні такий день, і, власне, ми з вами спілкувалися вже неодноразово у цій студії і у Всесвітній день безпритульних тварин, і навіть говорили у цій студії про будівництво у нашій тергромаді центру, так, із поводження, центру поводження із тваринами загалом. І тепер хочемо дізнатися, що ж змінилося з того часу, з часу нашої розмови. Розкажіть, яка робота зараз у громадської організації, скільки вже напрацьовано, скільком тваринам вдалося допомогти, розказуйте. Ви знаєте, в нашій роботі фактично особливо нічого не змінилося, бо ми займаємося, так як і завжди, допомогою безпритульним тваринам. Я думаю, що і містяни, і люди, які в наше місто приїхали, як вимушені переселенці, за цей час ви побачили, що з безпритульними тваринами в нас в місті ситуація стабільна і набагато покращилася. Ми співпрацювали, починаючи з травня місяці, з такою громадською платформою U-Animals. Вони нам виділили кошти на стерилізацію 175 безпритульних кішок. Ця акція була дуже в мережі, широко освічувалася нашу організацію. І люди, які хотіли стерилізувати безпритульних кішок, які в них там жили десь у підвалах, в будинках, біля будинків, на промзонах. Тобто люди всіх цих кішок стерилізували. Зараз ми співпрацюємо так само зі спецкомунтрансом, тобто кожного місяця спецкомунтранс стерилізує порядка 60-70 безпритульних собак, які знаходяться в міській територіальній громаді, і стерилізуємо також порядка 40 безпритульних кішок. Тобто ситуація з розмноженням безпритульних тварин у нас в громаді, можна сказати, контрольована, і їх набагато стало менше. Звісно, так як зараз, на жаль, з війною, зменшилося трошки фінансування, так як ви говорили, з будівництвом нового притулку, то будівництво нового притулку, воно просто фактично заморожене. І через те ми на нашому притулку, там, де він знаходиться, на Дейгана 5, зараз ми так само активно доставляємо вольєри. Зараз у нас буде невеличкий такий вагончик для перетримки безпритульних кішок після стерилізації, або кішки, які там хворі, вони попадають туди. Тобто ми так само зараз активно готуємося до зими. Наша організація закупила дрова, так як ми готуємо для собачок, для наших весь час каші. Каші, до речі, йдуть завжди в нас таких на м'ясних бульйонах, наваристі. Хто до нас в притулок приїжджає, всі відмічають, що наші собачки дуже добре виглядають, тобто вони ситі, вони здорові, вони відгодовані. Закупляємо також сіно, так як з початком холодів потрібно утеплити для собачок наших будки. Як завжди, наші волонтери і наша бригада швидкої допомоги дуже активно працюють в місті, тобто виявляють тваринок, які потребують медичної допомоги. Тобто містяни так само знають, що де, якщо якась собачка збита, якщо якийсь там собачка чи котик хворий, вони набирають нашу організацію, пишуть на нашій сторінці, нашої організації в Фейсбуці, і ми відразу реагуємо. Тобто, можливо, звичайно, у нас один водій нашої бригади швидкої допомоги, не завжди він кругом встигає, не завжди справляється, і ми також активно закликаємо наших містян, щоб вони не були байдужими. Якщо люди бачать десь якусь нещасну, хвору, обездолену, безпритульну тваринку, можна її так само для нашим містянам завести в клініки, взяти її на якусь перетримку. Фінансові витрати ми завжди беремо на себе. І радує, що люди останнім часом на це активно відгукуються.
Пані Ірино, ви згадали про волонтерів. Розкажіть, будь ласка, наскільки вже збільшилася мережа тих волонтерів, які долучаються до допомоги саме разом із громадською організацією «Врятуй життя». Скільки цих людей готові от виїздити посеред ночі навіть, аби рятувати тварину? І, звісно ж, скільки людей готові і навіть беруть уже на перетримку чи то собаку, чи то кішку? Ви знаєте, я не можу сказати вам по кількості, але коли ми виставляємо пости от на нашій сторінці з закликом про допомогу, завжди знаходяться люди, які візьмуть. Тобто, коли викинули якихось маленьких собачат, люди знайшли пізно вечором, на вулиці холодно, на вулиці дощ, і цих собачат потрібно десь прилаштувати. Ми завжди кричимо «СОС караул», потрібно прилаштувати собачат, котенят. Завжди знайдеться людина, яка згодна на день, на два, на три взяти цих тваринок на перетримку. У мене в останнім часом було декілька таких випадків, коли вони телефонували до мене дівчата, тобто вони, ну як зараз кажуть, внутрішньо переміщені особи, вони з інших міст. І коли в нас була оця от програма стерилізації, дівчина зателефонувала і каже: ви знаєте, я прочитала, що ви стерилізуєте безпритульних кішок, я взагалі не місцева, я приїхала з Сумської області, але ми от живемо в будинку і ми спостерігаємо тут безпритульних кішок. Як їх стерилізувати? Я кажу: Боже, це взагалі, і стерилізуємо, і ми навіть допомогли їй з кормом, бо вона каже: я так само в себе вдома, я годую безпритульних тварин. І люди приїхали сюди в Хмельницький, тобто вони активно включаються в вирішення оцих от різних таких от проблем. Я хочу сказати, що я думаю, також і завдяки небайдужості нашої влади, коли люди бачать, що нас підтримує міська влада, вони розуміють, що ми займаємося, знаєте, не просто якимись там, ну як раніше з волонтерів сміялися, а ми дійсно займаємося дуже потрібною справою. Тобто багато людей пропонує свою допомогу і в перетримках. Коли ми стерилізували кішок, і люди писали, що я би стерилізувала кішок, але мені немає де перетримати. Декілька людей відгукнулося і сказали: якщо ви стерилізуєте, я візьму тваринку на перетримку. Тобто радує, що дійсно з кожним часом стає все більш і більш небайдужих людей до проблеми безпритульних тварин. Пані Ірино, ви згадали про співпрацю із міською владою, проте я зрозуміла, що усі тварини у притулку вами сформованому саме утримуються завдяки фінансовій підтримці громадської організації, зокрема тим фінансовим надходженням, які просто від пересічних громадян, правильно ж, на ваш рахунок скидають? Чи яким чином, хто фінансує діяльність громадської організації і за чий рахунок відбувається ця допомога потребуючим тваринкам? Значить, у нас притулок, я хочу просто трошки прояснити ситуацію, притулок, який знаходиться в нас на Дейгана 5, він складається з двох частин. Тобто там спочатку йде частина комунального притулку і інша частина «Врятуй життя». І та частина притулку «Врятуй життя», вона повністю фінансується на добровільні пожертви наших громадян. Тобто оплачується робота працівників, оплачується допомога, робота водія нашої швидкої допомоги, оплачується ремонт машини, заправка машин, оплачуються медикаменти, оплачується харчування. Тобто, якщо ми пишемо у нас на сторінці, що у нас закінчилися крупи, у нас закінчилися медикаменти, наші тваринки, наших тваринок потрібно чи привити, чи обробити їх від там гельмінтів, там завжди, і ми пишемо суму, люди відгукуються, зазвичай за день-два ми такі завжди збори закриваємо. В нас потреба є також у теплих вольєрах, у окремих вольєрах. Так саме написали, люди потрошки-потрошки скидають кошти. От на даний момент так само нам потрібно було зробити вольєр. Поки люди збирали кошти, вольєр 17 тисяч подорожав до 22 тисячі. Ми зібрали 12 тисяч, 17 тисяч, і я думаю, так що ж 5 тисяч ми зараз зберемо. Тобто організація «Врятуй життя», наша організація і частина притулку нашої організації існує повністю за кошти наших містян, за кошти небайдужих громадян. Зрозуміло, пані Ірино. Я вам дуже дякую за вашу роботу. Ще не відпускаємо вас нікуди, тому що хочемо поговорити про тих людей, які також долучаються до допомоги безпритульним тваринам.
Так, пані Ірино, дякую вам. На жаль, не вдалося нам долучити пані Вікторію Чернілавську до нашого ефіру, тому що вона заклопотана, але вчора я мала з нею розмову. На моє питання, чим же все-таки займається організація «Врятуй життя», ну і «Шлях додому», вона дала мені розгорнуту відповідь. Але для початку, ось ви говорили про те, скільки коштів вам доводиться витрачати на тварин. І, власне, я зараз попрошу наших режисерів показати інфографіку з адресою вашого сайту і сторінки в Інстаграмі. Перейшовши на сайт, можна подивитися номери рахунків для допомоги організації «Врятуй життя». А все ж таки, якщо повертатися до моєї розмови з пані Вікторією, на моє запитання, чим займається «Шлях додому», вона дала доволі розгорнуту відповідь, і я поділюся нею з глядачами. Власне, вона сказала про те, що займаємося проблемою безпритульних тварин по усьому місту, надаємо ветеринарну допомогу безпритульним тваринам, співпрацюємо з міською владою в вирішенні питань щодо їх стерилізації. Під нашою опікою знаходиться притулок, де перебуває 110 собак. Створили єдину у місті волонтерську швидку допомогу, цілодобово виїжджаємо на виклики, надаємо лікарську допомогу тваринам після ДТП та постраждалим від рук людини. Тощо, надалі транспортуємо до ветеринарного закладу, лікуємо та прилаштовуємо. Ну, власне, про те, як виглядають іноді тварини до того, як вони зустрінуть організацію «Шлях додому» або «Врятуй життя», попрошу зараз показати наших режисерів фотографії, так би мовити, до та після. Ось, і це насправді мушу визнати, що це ще такі фотографії я обирала, знаєте, більш поблажливі для глядача, тому що ситуації часом трапляються дуже-дуже страшні. І ось бачите, якими тваринки часом потрапляють до рук волонтерів і які вони потім стають гарненькі і доглянуті. Продовжу. На жаль, проблема безпритульних тварин особливо гостро постає в військовий період. Тому ми закликаємо бути лояльними та добрими до тих, хто не може про себе сам піклуватися, попросити про допомогу, хто не вибирає собі долю та повністю залежить від нашої з вами участі. Будьте милосердними та добрими до тих, в кого немає права голосу. Кожен безпритульний заслуговує стати домашнім та люблячим другом. Тому перш ніж купити породисту тварину, подумайте про тих, в кого шанс на життя залежить від цього вибору. Не купуй прихисти. Ось такими словами закінчила свою відповідь пані Вікторія. Я ще попрошу показати нам фото сітілайтів, які з'явилися в нашому місті не так давно. Сподіваюся, ну це така, знаєте, реклама, яку хочеться бачити, яку приємно бачити по усьому місту. До речі, всі тваринки – це саме ті тварини, які мали справу з нашими хмельницькими волонтерами, які прилаштовувалися організацією «Врятуй життя». Сподіваюся, таких тварин буде все більше і більше, які знаходять свої домівки саме завдяки нашим хмельницьким волонтерам. Ну і ще, звісно, хочеться показати фото тих тваринок, які прилаштовуються надалі. Мені дуже подобається ця ініціатива, тому що «Шлях додому», ну, власне, «Шлях додому» – це сторінка у Інстаграмі, яка була створена саме для прилаштування тих тварин, які були на вулиці, яких знайшли волонтери і полікували. Або ж доростили, що часто буває, до того віку, коли їм вже можна шукати дім. І вони організовують фотосесії для тваринок, для того, щоб вони були більш привабливими для людей, для того, щоб не лякали своїм зовнішнім виглядом і пошвидше знайшли дім. Ось такі ось милі чотирилапі. Ну, насправді, дуже гарна ідея. І в нас в офісі навіть є календарик такий перегортаючий, де зображені усі тваринки, яких, я сподіваюся, прилаштувала вся така громадська організація «Врятуй життя». І просимо усіх небайдужих долучатися і брати у свої домівки маленьких чотирилапих друзів, які стануть надійними, просто неймовірними, такими рідними, правда ж, до речі, колега моя більше Алла того, так. знає із власного досвіду, тому що вона ось до себе прийняла в сім'ю тваринку, і це кішечка. Котик. Так, його фото сьогодні тут було, дуже була рада його бачити, він з братиком, так, ти говориш, у нас в офісі є календарик, а у мене вдома є котик, саме якого я знайшла, який знайшов свій шлях додому завдяки вашій організації.
Ми вам дуже дякуємо за те, що так, знаєте, розгалужуєтеся і закликаєте до своїх лав небайдужих хмельничан, які готові організовувати і такі от інстаграм-сторінки, і ви над цим працюєте, аби прилаштувати малесеньких чотирилапих, великих чотирилапих у надійні руки, у люблячі руки, власне. І хочу ще запитати, скільки загалом зараз у притулку вашому є тварин, які мріють про сім'ю? Гість, поки маємо деякі технічні такі недоналаштування, але сподіваємося, що пані Ірина ще повернеться до нас в ефірі. Ми зможемо запитати, скільки котів та собак, власне, утримується у притулку, скільки зараз тварин, хоча б орієнтовна кількість, перебуває на руках, на перетримці у небайдужих хмельничан, і які чекають на нових господарів. Ну і, власне, хотілося б ще дізнатися, чи долучалася громадська організація. Розумію, що дуже багато роботи саме в нас, у Хмельницькій міській територіальній громаді, на місцях із безпритульними тваринами. Але чи долучалися до допомоги, можливо, саме у інші регіони України, де тварини постраждали від наслідків руйнації, від приходу саме російських окупантів? Отже, поки питання залишиться, мабуть, без відповіді, але... Ну, маю відповідь ту, яку надала мені пані Вікторія. Так, вона сказала, що зараз, на даний момент, під опікою знаходиться 110 собак. Знаю, що останнім часом облаштовували приміщення і для котиків, тому що раніше не було де їх тримати. Зараз тепер у них є гарний пофарбований будиночок, в якому будуть всі умови для того, щоб і поспати в теплі, і погратися, і почекати на своїх нових господарів. Ну і врешті, якщо ви, шановні глядачі, не маєте змоги приютити у себе вдома тварину, то ви можете допомогти і іншим чином. Бачили реквізити, ще раз можете на них подивитися. Попрошу режисерів вивести на екрани реквізити саме громадської організації «Врятуй життя». Ви можете фінансово підтримати, надіславши кошти. Повірте, вони будуть витрачені саме на потреби тварин, на їхнє забезпечення. І особливо зараз, зимову пору року, ці тварини потребують особливої уваги та особливої підтримки, допомоги. І, звісно ж, варто зазначити, що можете допомогти і якимись теплими ковдрами, так, узимку. Теплими ковдрами, продуктами, як зазначала пані Ірина, так, ще привезти чим? Крупи, привезти якісь м'ясні продукти, це ніколи не буде зайвим. Ну, власне, те, що ми маємо зараз таку жахливу ситуацію, воєнний стан, це ще не означає, що у тварин проблем немає, а вони залежать від нас. Тож, пані Ірино, долучайтеся, у чому ще є постійна потреба? Якщо от кошти, ми розуміємо, що це постійно, то, можливо, зараз ми говорили тут з колегою, так, що це і крупи, що це і теплі ковдри, якщо це зима, і, власне, що треба, щоб от завжди пригодиться? Нам завжди пригодяться і медикаменти, нас завжди потрібен інвентар на притулок, тобто ті самі якийсь совок, та сама мітла, особлива потреба в дезінфікуючих таких засобах, тобто той самий доместо з хлорками, завжди цього всього потребуємо. І, звичайно, так як ви сказали, вже зараз на зиму теплі речі, і, звичайно, я б хотіла запросити містян до нас у притулок. Ми часто пишемо у нас на сторінці. Потрібно, зараз буде зима, і нам потрібно от в будки собакам покласти буде солому. Так як в нас на двох притулках десь порядка 250 собак, ну ви розумієте, об'єм роботи. В нас собачки дуже дружелюбні, ніхто ніколи нікого не покусав. Ми завжди запрошуємо людей, щоб вони долучилися прийти в нас на притулок, покласти собачкам ту саму солому, допомогти прибирати. Ми часто влаштовуємо різні акції, різні суботники, бо, на жаль, територія притулку велика, і деколи потрібно дійсно допомога в прибиранні. Я б дуже хотіла попросити містян, які мають час, які мають вільне місце, по можливості, в нас на сторінці залишіть свої контакти, що ви можете
перетримати хвору чи безпритульну тварину. Ми не привозимо дуже великих собак, але, на жаль, часто буває таке, що попала собачка чи той самий кіт попали в ДТП, постраждали від рук людей, захворіли. І нам, щоб лікувати, особливо зараз зимою, нам потрібно дуже теплі перетримки. Це дуже велика проблема. В нас дуже багато тварин, просто-напросто ми не маємо куди забрати. Нам люди телефонують, заберіть тваринку, ми не маємо куди забрати, бо у притулку в нас для хворих тварин умов немає. І теплих перетримок, на жаль, також на всіх не вистачає. Будь ласка, просто подумайте, якщо ви навіть не можете матеріально допомогти чи руками, можливо, у вас дійсно в квартирі, десь в ванній кімнаті, можливо, на теплому балконі, можливо, у вас десь в якійсь літній кухні є тепле місце і знайдеться куточок для безпритульної тварини, яка потребує перетримки. Ми забезпечуємо завжди повністю кормами, медичною допомогою. Наша машина приїжджає, забирає тваринку, везе в ветклініку, але нам потрібне місце. Будь ласка, напишіть нас на сторінці, що ви готові взяти тварину на перетримку. Оце ми будемо завжди дуже-дуже вдячні. Пані Ірино, поки налаштовували зв'язок, було питання в умовах війни, як працює громадська організація. Зокрема, ми зрозуміли поточну вашу діяльність, але чи зверталися внутрішньо переміщені особи із тим, щоб залишити саме у вас на перетримці, чи аби опікувалася громадська організація чотирилапим другом, чи, можливо, ви долучалися до збору допомоги у постраждалі регіони нашої країни від окупації чи від бойових дій, де зараз також, на жаль, дуже багато тваринок потребують такої допомоги? Я почну з останнього питання. Буквально з перших днів війни ми допомагаємо харківським волонтерам. Тобто ми познайомилися з ними тут в Хмельницькому, вони приїхали, перевозили сюди там свій бізнес і приїхали в ветеринарну аптеку, брали корм. Ми просто послухали їхню розмову і запропонували, сказали, що ось наша громадська організація, ми будемо їм допомагати. Ми вже дуже багато передали передач, тобто співпрацюємо зараз ще з іншою громадською організацією «Шанс на життя». А починали ми просто, що збирали медикаменти. Ми на нашій сторінці писали перечень медикаментів, бо люди, які залишалися тоді в Харкові, аптеки тоді не працювали, дуже багато залишилося людей похилого віку, які, на жаль, не мали взагалі доступу до медикаментів. І ми вивішували просто цілі списки. Люди приносили сюди в офіс медикаменти, люди приносили так само кошти, перекидали кошти нам на карту. Ми відправляли всі запити. В нас були медикаменти, які людям і на 30 гривень, і на 2 тисячі гривень на одну людину. Всі запити ми закрили. Жодна людина не залишилася без медикаментів. І, звичайно, ми передавали дуже багато корму. Передавали багато кормів для котів, для собак. Так само харківські волонтери просили нас про медикаменти, які потрібні для цих тварин. Ми також передавали медикаменти, альтигельмітні засоби, засоби різні там для обробки. Передавали так само і антисептики. І зараз з цими волонтерами ми співпрацюємо і до нинішнього дня. В основному зараз, звичайно, вже з ліки ми не передаємо, а якраз так звузилося коло, що ми передаємо допомогу для безпритульних тварин. Останнім часом у нас наша волонтер Даша Купопович, вона займається цим напрямком. І останній час ми передали туди саму таку найбільшу партію корму, це 1,5 тонни корму, ми передали туди на постраждалі райони Харківщини. Це що стосується співпраці з іншими регіонами. Що стосується тварин, які попали в Хмельницьку область в зв'язку з війною, з внутрішньо переміщеними особами. Так, на жаль, були випадки, коли люди просто приїхали в Хмельницький, вони збиралися їхати далі. В них були котики, в них були собачки, і вони просто, ну, і люди їхали в нікуди, як то кажуть, ніхто їх не засуджує, вони просто були не готові взяти цих тваринок з собою. Вони зверталися до нас. Звичайно, цих тваринок ми всіх прилаштували. Я дуже запам'ятала, це було 3 березня, і серед ночі мене розбудив дзвінок, дзвонила координатор зі штабу з залізничного вокзалу, і вона каже, у нас тут залишили 3 кота. Люди просто вийшли з поїзда на платформу, викинули, ну, в переносці 3 кота, сказали, що вони з собою їх брати не будуть, немає в поїзді взагалі умов, щоб їх везти. І вона мені телефонує, куди їх забрати. Цих котів буквально на протязі дня ми виставили в нас їх на сторінці,
сторінці, і їх розібрали люди по сім'ях. Був також дуже випадок такий, я запам'ятала, що приїхали дідусь з бабусею, також з Харківської області, вже такі в віці, десь до 80 років, з дуже гарним котом. Котові було 3 роки, вони його дуже любили, але родичі, які в Хмельницькому їх приймали, вони були не готові прийняти кота. От. І вони просто стояли на залізничному вокзалі, вони сплакали з тим котом. Ну, розумієте, коли бачиш такі сцени, дійсно, як то кажуть, знаєте, серце розривається. Того котика також забрала дуже сім'я хороша, періодично вони мені присилають фото, з тим котиком все добре. Була також дуже така ситуація складна, також з Харківської області. Люди їхали десь туди на Львів і біля Хмельницького попали в аварію. Дуже була важка аварія, жінка в важкому стані була в лікарні, чоловік також був в лікарні, в трошки легшому стані. Вони з собою везли 2 собаки і 2 кота. Кіт буквально в нас на притулку в кімнаті для котів, він прожив майже 4 місяці, і потім вже вони, коли жінка дійсно, вона дуже важкий стан, вони сказали, що не будуть забирати, ми цього кота тоді вже перелаштовували в такі хороші руки. Також були випадки від внутрішньопереміщених осіб, і в принципі, і зараз надходять дзвінки, люди телефонують і просять допомогти їм кормами. Я хочу сказати, і я думаю, так само люди скажуть, які до нас звертаються, жодній людині ми не відмовили. Тобто всім допомагаємо кормами, якщо люди просять знайти ветеринара, допомогти якусь медичну допомогу, допомогти з документами для вивозу тварин за кордон, також ми жодній людині ми не відмовили. Ми вам дуже дякуємо. Дякуємо усім дотичним до такої неймовірної роботи громадської організації «Врятуй життя». Спасибі вам, пані Ірино, за те, що розповіли, що робите. Спасибі вам, власне, і усім, хто дійсно займається тим, що рятує життя наших друзів чотирилапих. Дякуємо за вашу роботу і будемо завершувати наше спілкування. Я нагадую, шановні глядачі, що на зв'язку із нами була Ірина Кравчук, радник голови з питань зв'язків із громадськістю громадської організації «Врятуй життя», волонтерка. Дізналися більше про те, як у Хмельницькій міській територіальній громаді рятують котів, власне собак, тварин від біди і прилаштовують у нові люблячі сім'ї.